Олександрієць Юрій Онопа має бойовий досвід. 2 роки служив кулеметником у 10-й десантно-штурмовій бригаді. Зараз вирішив повернутися на військову службу, тож прийшов до рекрутингового центру, що знаходиться у міському ЦНАПі. Я учасник бойових дій, зараз працюю інкасатором чадного банку. У нас тут сокращення і виділяємося самі, щоб попасти кудись нормальну військову частину служити. Чоловік отримав інформацію щодо служби у силових структурах від представників Держприкордонслужби, Нацполіції та Нацгвардії. Поспілкувалися, надали перелік документів, які потрібні для проходження військової лікарської комісії, і також документи, які потрібно, дали перелік, який потрібно зібрати. Після цього кандидат направляється безпосередньо у військову частину. За його бажанням, в яку він виявив бажання проходити службу. Кандидати на сьогоднішній день будуть прийматися по мобілізації до оголошення демобілізації. Після цього, по бажанню, він може заключити контракт для подальшого проходження служби. Наразі Нацгвардія проводить комплектування 6 бригад оперативного призначення у різних регіонах України. Держприкордонслужба здійснює набір до 15-го окремого мобільно-прикордонного загону. Добровольців призначають на посаду відповідно до фаху або військового досвіду. Затребуваними на сьогодні є підрозділи зенітні, підрозділи, протитанкові підрозділи, звичайно, стрілки, гранатометники, водії броньованих машин, навідники кулеметників в броньованих машинах, також підрозділи аеророзвідки. Державна прикордонна служба забезпечує речовим майном, надає всі соціальні гарантії, тобто це і лікарняні, і безкоштовне лікування, можливість отримати житло. Зараз ми пропонуємо вступати на службу як за контрактом, перший контракт від 3 років, так і на службу по мобілізації з подальшою можливістю підписання контракту. Основні вимоги до кандидатів і кандидаток – це бажання служити, а ще вік від 18 до 60 років, відсутність судимостей та медичних протипоказань. Прийом на службу до Національної поліції здійснюють на конкурсній основі. Конкурсанти проходять тестування зі знання законодавчої бази, це закон України про Національну поліцію, закон України про запобігання корупції, а також Конституції України, проходять фізичні випробування, це біг на 100 метрів, кілометр, а також вправа для жінок, для чоловіків, вона однакова. Згинання, розгинання руку порілежачи, також прес. Потім проходження військово-лікарської комісії, за станом якої їх визнають придатними або непридатними. Потім проходження певної співбесіди. Нацполіція зараз формує об'єднану штурмову бригаду «Людь». Грошове забезпечення військових у формуваннях, до яких здійснюють набір, від 20 тисяч гривень. Розмір доплати, що сягає 100 тисяч гривень, залежить від місця виконання бойових завдань. Представники рекрутингових центрів уповноважені проводити лише роз'яснювальну роботу. Повісток вони не видають. Ми повістки не вручаємо. Все у нас проходить на добровільній основі. Аналогічні центри, що проводять інформаційну роботу серед добровольців, також працюють у ЦНАПах Кропивницького, Знам'янки, Голованівська та Новоукраїнки. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN.